Другу половину восьмої сесії Хуської райради розпочали у звичному режимі, хоча і у вихідний день. Причина – відсутність голови, а точніше – його усунення з посади. Тому на порядок денний винесли питання виборів нового голови. Можна приступати до голосування по обранню голови Хуської районної ради. Є скринька опечатана без сторонніх листків. Можемо починати. Все згідно з чинного законодавства. Вибори проходять за процедурою таємного голосування. Пропозиція щодо кандидатури лише одна – Юрій Іванчо. Є інші пропозиції, інші питання. Тримається. Головою райради обрано Юрія Іванчо. 24 голоси «за». Він і приймає присягу. Урочисто присягаю, щоб довірно служити громаді та народові України, необхідно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. У нас рішенням створена комісія, яка спільно із попереднім головою буде вирішувати оці питання, ну і зі мною, відповідно, разом, буде вирішувати оці питання, яким чином демократично і тактовно здійснити оцей процес передачі майна районної ради. Ну, я надіюся, що це буде чесна, спокійна і плідна праця. За такою ж процедурою проводять вибори і його заступника. За Михайла Калинича проголосувало 23 депутата і один за «не підтримую жодного кандидата». Далі нагальне освітянське питання про внесення змін до бюджету, де передбачені кошти на зарплату працівникам освіти. Рішення також прийнято. За рахунок вчорашнього засідання нам вдалося трошки розблокувати роботу районної ради. І перші кошти направлені із вільних залишків бюджету району вже направлені вчора на виплату працівникам, технічним працівникам освіти заробітної плати. Люди не повинні страждати від того, що вони не можуть отримати зароблені кошти. Депутати висловили сподівання, що новопризначені керівники будуть працювати краще, ніж їх попередники. І вкотре наголосили, що працюють вони в першу чергу для району та людей. Тому всі рішення мають бути виправданими.